Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Президент Володимир Зеленський повідомив, що росіяни сьогодні використали нову ракету. Вона відповідає характеристикам міжконтинентальної балістичної ракети. Зараз тривають експертизи. За словами Володимира Зеленського, Путін використовує Україну як полігон. Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей. І як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети. І шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота – міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Як повідомили в командуванні повітряних сил України, війська країни-агресорки вранці атакували місто Дніпро ракетами різних типів. Росіяни запустили міжконтинентальну балістичну ракету з території Астраханської області. Також із Тамбовської області з винищувача Міг-31 запустили аеробалістичну ракету «Кинжал». Зі стратегічних бомбардувальників Ту-95 7 крилатих ракет Х-101. Внаслідок протиповітряного бою було знищено 6 ракет Х-101. По інших ракетах без суттєвих наслідків, звітують у командуванні повітряних сил. Внаслідок ранкової ворожої атаки в Дніпрі постраждало двоє людей. 57-річному чоловіку допомогу надали на місці, 42-річна жінка була госпіталізована. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також пошкоджено центр реабілітації для людей з інвалідністю. Частково зруйновано котельню, вибиті кілька десятків вікон, втім люди там не постраждали. Також руйнування є в гаражному кооперативі, там виникла пожежа. Окрім того, пошкоджене промислове підприємство і ще два приватні будинки. В одному з них виникла пожежа, її загасили, приборкали вогонь і на другому місці займання. На місцях надзвичайних ситуацій працюють комунальні служби, фахівці надають психологічну допомогу та матеріали для швидкого ремонту. У Кривому Розі завершилися рятувальні роботи на місці російського ракетного удару. 26 людей постраждали, двоє жінок у тяжкому стані. Серед постраждалих двоє підлітків. 17-річний хлопець госпіталізований. Ще одному юнаку, якому 16 років, допомогу надали на місці. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також у місті, окрім адмінбудівлі, пошкоджені 10 багатоквартирних будинків. Рятувальники продовжують обстежувати будівлі. На місці працюють психологи і встановлено пункт обігріву ДСНС. На Харківщині за тиждень сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій знешкодили більше 430 одиниць ворожої вибухівки. Розмінування триває і в Чугуївському районі Харківщини. Там роботу саперів ускладнює висока трава, кущі і велика кількість пішохідних доріжок, якими звикли користуватися місцеві жителі. Сапери знаходять і знешкоджують протипіхотні та протитанкові міни, а також розтяжки. Небезпеку становлять і нерозірвані боєприпаси, що їх ворог часто маскував під звичайні предмети. Щодня, попри труднощі та ризики, надзвичайники знешкоджують ворожу вибухівку, щоб кожен квадратний метр землі став безпечним. Загальна команда. Вогонь! Наразі на Харківщині працюють 33 піротехнічних розрахунки, 169 саперів, 73 одиниці техніки зведено загону ДСНС, а також 6 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 232 залучення, було розміновано 436 ворожих вибухонебезпечних предметів. Сьогодні в Україні відзначають День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Їх девіз завжди перші, і воїни в марунових беретах неодноразово підтверджували це у запеклих боях з російським агресором. Українські десантники сьогодні – це високопрофесійні, відважні та мужні воїни. Напередодні Дня десантно-штурмових військ п'ятий президент Петро Порошенко передав чергову партію техніки нашим захисникам, сотні дронів, пересувна авторемонтна майстерня, обігрівачі та багато іншого. Як все це обладнання допомагатиме нашим оборонцям, дивіться далі. Десантно-штурмові війська, вони завжди на передовій, завжди виконують самі одні з найскладніших
завдань, яке нам ставить головнокомандувач. Ну, захищаємо батьківщину. Десантно-штурмові війська не дарма називають елітою відповідно військ, тому найскладніші задачі, найскладніші відповідно бойові дії виконуються саме підрозділами ДШВ. Завжди перші, вони там, де складно, де фактично горить земля під ногами. З початком широкомасштабного вторгнення РФ в Україну воїни десантно-штурмових військ Збройних сил стали на захист держави. Військовослужбовці ДШВ були серед підрозділів, які визволяли північні регіони України, Харківщину та Херсонщину. Нині боронять державу по всій лінії фронту. Стійко стримують ворожу навалу на сході та півдні. До дня десантно-штурмових військ, який в Україні відзначають згідно з указом президента від 21 листопада 2017 року, Петро Порошенко привітав військовослужбовців. Що можна подарувати десантникам? Ну, крім ребів, півішек, бань, пармів, шиномонтажів, команди штурмових, обігрівачів, обов'язково треба дарувати щось таке, що залишається в пам'яті. От ми прийняли рішення, що розробили, виготовили за замовленням, за заказами, за затвердженням десантно-штурмових військ. І сьогодні зустрічаємо 21 листопада таким важливим подарунком. Традиційно п'ятий президент підсилив бригади десантно-штурмових військ новою технікою, яка допоможе тримати спротив. 200 FPV-дронів допомагатимуть нашим захисникам нищити окупантів. За словами воїнів, нині такі пташки дійсно змінюють хід бойових дій, адже безпілотники використовують для ураження ворожих позицій, БК та особового складу. Вони дуже ефективні, вони себе вже зарекомендували. Дуже багато в інтернеті є відео, як вони знищують противника, як техніку, так і особовий склад. Іде замикання, відбувається, і за рахунок цього замикання лата ініціації подає сигнал і відбувається вибух. Серед отриманої військовими техніки і десятки дизельних автономних обігрівачів. Вони забезпечать тепло нашим захисникам в зимовий період. А про безпеку наших воїнів попіклуються окопні комплекси РЕП «Шатро». Такі засоби ефективні в протидії ворожим дронам. Засоби захисту, відповідно, радіоелектронної боротьби, відповідно, в нашій бригаді будуть використовуватися відповідно за призначенням, відповідно для захисту від ворожих БПЛА, баражуючих боєприпасів, невід'ємною частиною безпеки наших артилерійських систем якраз таки є радіоелектронна боротьба, а саме засоби захисту. Це є досить потрібний елемент відповідно для захисту наших гармат і для наших самохідних гармат типу «Кайзер». Аби вправно керувати бойовими діями, 148-й окремій артилерійській бригаді ЗСУ передали мобільний командно-штабний пункт. Комплекс, який створений на базі потужної вантажівки «ДАФ-Я», складається з двох частин – штабу і зони відпочинку. Він оснащений автономним живленням, побутовою технікою, комп'ютерами та робочими місцями. Зроблений типовий командний пункт, відповідно, безпосередньо для керівництво стрільбою управління вогнем, відповідно керування діями артилерійських підрозділів. Відповідно, як бачите, командний пункт, звісно, новий, звісно, забезпечений матеріально-технічною базою. Щоб завжди бути на ходу, захисники отримали пересувну авторемонтну майстерню. Вона розроблена на базі британської вантажівки ДАФ, обладнана необхідними устаткуванням. Тут є і генератори, і компресори, станки, а також крани та лебідка для евакуації військової техніки. Це любому із водіїв, це і ремонтнику, це, я не знаю, це мрія. Тут, в принципі, по наборам ключів, так це взагалі і для сйомників, для колец, і зажими, затискачі всі, і вимірювальний інструмент, саме головне. Тут багато чого. Ну, отакі, як дрель, або станок сверловий, так само і дрельки, і перфоратори. Оці, я не знаю, тут все, очі розбігаються, я просто в шокі. Усю цю техніку надали фонд Порошенка спільно з організацією «Справа громад». П'ятий президент регулярно підсилює наших воїнів необхідним обладнанням, аби ЗСУ могли ефективно протистояти окупантам. За крайні 9 днів наша команда фонду Порошенка «Справи громад», ми підрахували, що ми зустрілися з 49-ю, ми зустрілися, а забезпечили 49 бригад, полків, окремих батальйонів, центрів,
полків логістики, в тому числі і навчальних центрів. І саме завдяки українському народу і українським Збройним силам держава Україна збережена. Саме завдяки Збройним силам і українському народу ми маємо майбутнє. Окрім вищезгаданої техніки, Сили оборони традиційно отримали новенькі лазнепральні комплекси для комфорту війська в польових умовах, а також екскаватор для 37-го загальновійськового полігону Збройних сил України. Яна Проніна, Володимир Головець, телеканал «Прямий». Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. 11 років тому на вулиці міст вийшли тисячі українців, які були незгодні з рішенням тодішньої влади призупинити процес підготовки угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Це були мирні акції протесту. Втім, в кінці листопада був влаштований силовий розгін активістів на Євромайдані. Після цього акції протесту спалахнули з новою силою по всій країні. Події, які відбулися восени 2013 року та взимку 2014-го, отримали назву «Революція гідності». І саме 21 листопада, в День гідності та свободи, в Україні вшановують патріотизм та мужність людей, які восени 2013-го та восени 2004 року постали на захист демократичних цінностей, прав людини та національних інтересів держави. Пам'ять героїв Небесної Сотні у День гідності та свободи вшанували депутати від фракції «Європейська солідарність». Вони принесли квіти до меморіалу на алею героїв Небесної Сотні. А також підкреслили, що в цей день українці ставали на боротьбу за свою незалежність. Для мене це взагалі цей день, початок двох революцій, це, напевно, величезне свідчення сили українського народу, який всупереч абсолютно усьому мав змогу змінювати історію і повертати все з абсолютно безнадійного русла в русло надії і української перемоги. 20 років тому, під час помаранчевої революції, українці склали перший іспит на громадянство, на усвідомлене громадянство. Здивували весь світ, здивували Україну тим, що вони громадяни і ніколи не погодяться з брехнею, з фальсифікацією, зі спробою призначити, а не обирати владу. І це був перший іспит на те, що Україна повертається до своєї батьківщини, до своєї матері, до Європи, тому що ми точно є частиною європейського простору, а не азійського. Цей день Україна ставала на боротьбу за свою незалежність. Коли були спроби положити Україну під повний контроль Росії, Кремля, українці, громада виходили на вулиці боротися за свою незалежність, за незалежність своєї країни. І ця війна триває і сьогодні. І сьогодні багато тих побратимів, які пройшли Майдан, які були в самообороні Майдану, вони сьогодні так само відчайдушно, як і на Майдані, борються на сході України. Пам'ять героїв Небесної Сотні до Дня Гідності та Свободи вшанували в Кропивницькому. Згадати події Революції Гідності до меморіалу полеглим учасникам Євромайдану прийшли місцеві мешканці. До монументу загиблим поклали квіти та вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Серед загиблих на Майдані активістів був і уродженець Кіровоградщини фермер Віктор Чміленко, якого застрелив снайпер. Кропивничани наголосили, 11 років тому Україна захистила своє європейське майбутнє і показала, що українці – згуртована нація, яка ні за що не дозволить вчиняти беззаконня та зневажати конституційні права. Революція Гідності і її учасники показали усьому світу і в першу чергу самим собі про те, що ми можемо відстоювати свої цінності. Цінність – це мати гідність, бути, прагнути до європейської родини. Це, власне, чого і за що і стояв, як і прозвали, Європейський Майдан. І з того часу можна сказати, що ми виборюємо свою свободу. Для мене День гідності та свободи є саме тим днем, який показує, хто ми є. Тому що саме ці українські цінності, вони є нашою сутністю, яка показує, що українців не здолати. І починаючи від Майдану, ми, українці, доводимо, що це той шлях, який ми робимо для нашої перемоги, для того, щоб українці були вільними в своїй країні. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.